Це стратегічно важливий для української економіки і суспільства законопроект «Купуй українське, плати українцям», який ми розробили, ініціювали з Олегом Ляшком. Нас підтримали кілька десятків народних депутатів з різних фракцій груп, в тому числі Комітету промполітики і підприємництва, який я очолюю. В чому полягає ідея законопроекту? Що таке публічні закупівлі, державні закупівлі? Це наші з вами податки, які йдуть на виконання певних суспільних потреб, на закупівлі певних товарів. Це шалена сума коштів, 275 мільярдів гривень на рік йде через державні закупівлі. Це приблизно 12% українського ВВП. За експертними оцінками, 38%, тобто понад 100 мільярдів гривень, йдуть на закупівлі імпортної продукції, імпортних товарів або продукції зі значною імпортною складовою. Зрозуміло, бо вони також мають право брати участь у тендерних закупівлях. Вони мають обрати право, але Україна виробляє дуже багато тих товарів, які ми купуємо за кордоном. Тобто, ви побачите, подивіться, наприклад, Київ купив польські трамваї. ПЕСа замість того, щоб купити львівський «Електрон» чи дніпровський «Татра Юг». Да? Україна купує єврокоптери замість того, щоб купувати гелікоптери «Моторсіч». Да? Купує голландські кораблі замість того, щоб купувати «Смарт Марітайм Груп» України. Ми зрозуміли вашу. Все залежить від державної політики. Зрозуміло, що імпортери, конкуренти будуть брехати, будуть казати, що українське гірше і так далі. Багато українських товарів краще, ніж європейські, але їх не купують навіть всередині країни. От ви дуже важливо поставили питання, навіщо цей закон? В першу чергу цей закон для того, щоб підняти заробітну платню українцям і створити додаткові робочі місця. До речі, наша команда наполягає, що в бюджеті 2018 року підняти мінімальну заробітну платню до 5 тисяч гривень. Щоб зробити це і при цьому, щоб не було інфляції, щоб зростання цін не з'їло доходи громадян, дуже важливо підтримати власну промисловість. Тому цей законопроект «Купуй українське, плати українцям» – це механізм, як зорієнтувати державні закупівлі фактично на підтримку українського виробництва і заставити наші з вами податки працювати не на економіку інших країн, ми а на українську економіку. Тому що агенти впливу інших країн, імпортери, експерти, які працюють за гранти, вони виступають проти нашої ініціативи. Всі виробники українські виступають за нашу ініціативу. Чому? Тому що сьогодні система Прозора працює так, що хто запропонував дешевшу ціну, той і виграв тендер. В Європі так майже ніде не працює. Я наведу вам статистику, що згідно даних Єврокомісії, у Франції лише 4% публічних закупівель здійснюються виключно за ціновим критеріям, тобто враховуються інші фактори. В Великобританії лише 7% за ціною, в Голландії лише 10%, в Іспанії 24%, в Німеччині, Австрії, Італії лише кожна друга закупівля відбувається за фактором ціни. Тобто, оскільки враховується якість товару, інноваційна складова, місцева складова, тобто кожна країна вирішує. Але що саме головне, що купуючи найдешевше, по-перше, ми програємо в якості, по-друге, ми втрачаємо власного виробника, бо ще раз наголошую, українські трамваї не гірше за закордонні, українські гелікоптери не гірше за закордонні, українські кораблі не гірше за закордонні, вони кращі, треба купувати їх, треба давати українцям зарплату, треба давати роботу. Зрозуміло, що ті, хто відстоюють інтереси інших країн, виступають проти нашого закону. Більш того, коли хтось каже про корупцію, то знаєте, на варі і шапка горить. Чому? Тому що через імпорт корупцію якраз легше за все ховати. І коли роблять закупівлі за кордоном, вони там за кордоном ховають кінці. Ми ж через цей законопроект «Купуй українське, плати українцям» запроваджуємо абсолютно прозору собівартість, яка може бути проконтрольована, і це невигідно тим, хто хоче ховати кошти за кордоном. До речі, я прийшов в українському костюмі до вашого відома, і не тільки в костюмі, в мене і сорочка українська, і в мене і годинник, до речі, український. Я не знаю, які у вас. Тому, будь ласка, оці аргументи популістичні залиште собі, а давайте говорити про серйозні речі. Ви знаєте, яка вартість кредитів за кордоном? От я тільки вчора говорив з директором найбільшого суднобудівного підприємства України. За кордоном кредити 1-2%, голландці будують свої кораблі. У нас понад 10%. У нас в Україні. Так ми і робимо. Ми вибрали, до речі, з Олегом Ляшком, з нашою командою, закон про експортно-кредитне агентство, який уряд має ось-ось створити. І це буде компенсація відсоткових ставок для українських виробників, які виходимуть на експорт. Але я хотів би все-таки розставити акценти по цьому закону. Купуй українське, плати українцям. Це міф, який нам нав'язують, що в інших країнах не використовується підтримка власного виробника. Я вам можу зацитувати статтю 25 федерального закону США про закупівлі. Це на базі закону «Купуй американський», який діє з 1933 року. Так він стосується всіх закупівель понад 3 тисячі доларів США. Він зобов'язує держустанови країни надавати перевагу продукції, що містить не менше 50% місцевої складової. 50%. Більш того, вони надають цінову перевагу для національного виробника американського, причому для малих і середніх компаній, 12% в порівнянні з іншими країнами. Ми
Олегом Ляшком, з нашими однодумцями, пропонуємо в Україні цінову перевагу 25%. Ми вважаємо, що в умовах, коли проти України відбувається військова агресія, це треба робити. Більш того, до чого це призведе? Це призведе до здешевлення цін імпорту, бо ті виробники за кордоні, які сьогодні захочуть все-таки поставляти продукцію в Україну, вони будуть вимушені грати на більш жорстких конкурентних умовах, знижувати ціну додатково. А ще це призведе до створення нових виробників в Україні. Подивіться, закон про мораторій на експорт лісу-кругляка. Нам не вірили, що ми його приймемо, потім не вірили, що ми його відстоїмо. Сьогодні цей закон діє всупереч всій критиці неолібералів, компрадорів, запроданців. І цей закон вже приніс мільярди інвестицій в Україну, десятки тисяч робочих місць, в тому числі, до речі, європейських інвестицій. Так само купує українські плати українцям, принесе не тільки здешевлення цін імпорту, а створення нових виробництв в Україні. І це те, що потрібно нашій державі. Прийняття закону «Купуй українські плати українцям» призведе, по-перше, до зниження цін імпорту, адже ті виробники, які не мають, не використовують українську сировину, матеріали, робочу силу, енергію і так далі, вони будуть змушені конкурувати на більш жорстких умовах. По-друге, буде вигідно створювати виробництво в Україні. Більш того, закон не дискримінує жодним чином закордонних інвесторів. Приходьте, будуйте заводи в Україні, створюйте робочі місця, платіть податки. Більш того, якщо закордонна компанія, наприклад, американська, завезе українців, українську сировину, українську енергію танкерам завезе, ще візьме кредит в українському банку реформованому під 20%, а не в себе під 2%, то вони отримують таку саму перевагу, яку матиме український виробник. Тобто рівні умови конкуренції. Але ми не можемо нехтувати тим, що сьогодні понад 100 мільярдів гривень, за експертними оцінками, йдуть в трубу чорного імпорту. Бо коли імпорт, це зі знаком мінус в формулі ВВП. Коли ми імпортуємо товари, які ми здатні виробляти самі, це значить, що ми віддаємо іншим країнам робочі місця, віддаємо свої податки, віддаємо добробут, віддаємо пенсії. Це несправедливо по відношенню до українців. Тому, щоб не казали критики, щоб не казали грантові експерти, ми свою справу зробимо, ми приймемо цей закон. Купуй українські плати українцям в інтересах українських громадян. Подивитись наступний сесійний тиждень. Тобто ви вже відчуваєте, що приймете цей законопроект? Ви відчуваєте, що є підтримка коаліції? А як може не бути підтримка? Причому це не стосується коаліції чи опозиції. Питання промислового розвитку поза політикою. Наша команда Радикальної партії запропонувала промисловий пакет реформ, який передбачає: купуй українські плати українцям, безкоштовне приєднання до інженерних мереж для нових виробництв, індустріальні парки з стимулами інвестиційними, щоб було вигідно створювати заводи в Україні. Звідки ви впевнені, що підтримають? Ви ж таки на перше читання виносите. Так, безумовно, але ми бачимо, що пройшли комітет і під переважною більшістю голосів майже одноголосно підтримали на комітеті. Ми бачимо потужну підтримку українських виробничих асоціацій, найбільших підприємств, платників податків, роботодавців, інвесторів, підприємців, інвестиційних банкірів немає підтримки. Слухайте, є люди, які займаються спекуляціями, які заробляють, їм байдуже, буде в Україні зростання чи буде падіння. Вони будуть заробляти свій прибуток, окрім цього, їх нічого не цікавить. Нам з цими людьми не по дорозі. Нам по дорозі з тими людьми, хто створює в Україні робочі місця, сплачує тут податки, хто має прозору собівартість, хто готовий до конкуренції, але хто розраховує на адекватне ставлення держави до себе. Про конкуренцію. Головний закид – те, що конкуренції не буде. Якщо вже є преференції, то вже немає. Це несправедливий абсолютно захід, тому що я ще раз наводжу вам приклад. Сполучені Штати Америки – найбільш ліберальна економіка в світі. Вони мають жорсткі обмеження при державних закупівлях щодо купівлі закордонних товарів, менше 50% локалізації, тобто якщо в тебе виробництво не в США, простою мовою, то ти просто не продаш на державні закупівлі. Спробуйте піти продати на тендері в США. Виробництво в Китаї, якось вони продають? А ви бачите, що зараз Трамп робить? Він заставляє повертатися заводи в країну. І, до речі, це робить не тільки Сполучені Штати Америки, Німеччина і інші. Всі країни конкурують за робочі місця, за інвестиції, за ринки, за сировину і, головне, за таланти. Тому в цій боротьбі сьогодні Україна є спостерігачем. Через такі закони, як «Купуй українські плати українцям», ми зробимо Україну переможцем в боротьбі за інвестиції, за доходи громадян, за створення нових робочих місць. Знову-таки закидають вам, що це популістські закони, навіть назва. Це поверхнева думка інвестиційного банкіра, який зацікавлений в спекуляціях, а не в розвитку виробництва в Україні. По-перше. По-друге, щодо закидів, що наш закон якимось чином загрожує Прозоро, да, чи якимось чином є альтернативою Прозоро. Вам подобається система Прозоро? Дивіться, я хочу завершити свою думку. Ми жодним чином не відміняємо систему Прозоро. Більш того, ми її посилюємо і розвиваємо. Просто на сьогоднішній день в Європі практично крізь працює багатофакторна модель оцінки, при якій враховується не тільки ціна. І ми пропонуємо в Україні зробити те саме. Бо сьогодні, на жаль, в Україні 99% тендерів відбуваються за єдиним критерієм
критеріям ціна. І ця система, вона не працює в інтересах України. Тому всі закордонні постачальники, всі, хто гонять імпорт в Україну, вони будуть захищати цю систему. Наше завдання – захистити українського виробника, бо за нашими українськими підприємцями робочі місця і зарплати українців. А ми хочемо, щоб мінімальна зарплатня українців була з наступного року 5 тисяч гривень. Давайте ми будемо за це боротися і вигризати. Дякую. Вам Віктор Галасюк, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва, був нашим гостем.